Бабо тре. Крин вірний суни по оркам. Триста! Триці! Виконуємо завдання по обороні нашого кордону. Завдання є різне, важко працювати, бо працюємо в полі, по ночах. Багато треба переміщатися, шукати ворога, ухилятися від їхніх обстрілів. Ну, отака то є чоловіча робота, війна. Ну, як кажуть, артилерія – боги війни. Ну і ми стараємо дотримуватися того. Всі в роботі, хлопці молодці, стараються. Знищують. Ну, на початках там дуже сильно вони там колонами перли, зараз трошки менше, вони щось зрозуміли, що в них не настільки багато тих орків, щоб їх так нагло кидати і кидати на вбой. Ну, я скажу, хто сюди з мечем прийшов, то від меча поляк. Так, лізуть одною тою самою дорогою, вже другий тиждень лізуть, ми їх знищуємо, вони далі лізуть, ми їх нистимо, вони далі лізуть. Ну, техніки порядка 50 цілей, цілей було знищено за тих 26 днів. Так, стріляють по нас, приходиться багато маневрувати, втікати, ховатися по ярах, окопах, бліндажах. Доводиться багато маневрувати, щоб нас не поразили. Настрій бойовий. Всі тут, хто зібрався, всі збираються воювати до перемоги. І тільки до перемоги. Хлопці всі морально стійкі і мають велике бажання перемогти загарбника, ту орду, яка суне на нашу батьківщину. Я дуже хочу, щоб якнайшвидше прийшла перемога, а перемога прийде на відміну, бути в цьому певні. Бо з нами Бог, з нами Україна, а орки скоро відступлять. Не хочуть живими, так відступлять мертвими.